командой, слушаем внимательно. По затылку не бьем, ниже пояса не бьем, по спине не бьем. Стоп, осматривай, собрай шаг назад. Свій 20-й поєдинок у профі проводить Мераб Туркадзе. Сьогодні у нього суперник Ярослав Михайлушко, для якого це третій поєдинок у профі, але є дуже і дуже серйозне минуле в аматорському боксі у Ярослава. Він перемагав на чемпіонаті України кілька разів, на міжнародних турнірах, двічі на чемпіонаті Європи в своєму віці. І тепер вирішив розвиватися як профі-боксер. Хороша у Михайлушки техніка. Туркадзе поки що працює від оборони, від захисту, іноді викидаючи удари назустріч, намагаючись не підпускати нижчого на зріст суперника. У Михайлушко, безумовно, є перевага у техніці, але водночас досвід 20 профбоїв – це теж дорогого коштує, тому недооцінювати Туркадзе не слід. Принаймні, він точно може стати незручним опонентом. Пропускає Михайлушко, ну, удар він тримає добре, можливо, його це тільки розізлить, тому що може нокаутувати Ярослав будь-кого, напевно. З корпуса на голову переводить. В розв'яз між рукавичками встромляє правий прямий Михайлушко. Пропускає зараз Мераб Туркадзе. І перший раунд добігає кінця. Перший раунд безумовно за Михайлушко. Ну і цікаво, наскільки зручним є такий темп для Мераба Туркадзе. Все-таки постійно пресингував його українець. Так, таким був перший раунд. Ми щойно побачили чудові повтори. І бій продовжується. Хороша атака українця і в нокдауні опиняється Туркадзе. Костянтин Ровенський, рефері цього бою, відраховує, але Туркадзе показує, що готовий продовжувати. Ну що ж,
Чому б не розвинути успіх? Ярославу. Ледь не нарвався на зустрічний удар Туркадзе, коли спробував піти в атаку. Справжнім хижаком виглядає Михайлушко. Полює за своїм суперником, навантажує його. Корпуса на голову переводить, примушує опускати руки свого суперника, тому що надто потужно вже пробиває українець в тулуп. Змушений у глухому захисті переховуватися більшу частину раунду Мераб Туркадзе. І падає Туркадзе. Не знаю, чи слід йому продовжувати. Все. Все, цей бій завершено. Вітаємо Ярослава. Не залишив він жодних шансів суперникові. Спочатку відправив у нокдаун опонента, а потім і нокаутував. Ну як, це теж був нокдаун, але такий, який змусив суперника припинити боротьбу. Сильний, перспективний боксер. Будемо за ним спостерігати, будемо розраховувати на те, що він буде додавати у майстерності і яскравими поєдинками тішити вболівальників. Ну і рівень опозиції також має зростати, ясна річ. Просто ніби танк Михайлушко проїхався по опоненту. Пані Дабанове, нокаутом у другому раунді перемогу у цьому поєдинку здобув Ярослав Михайлушко! Ще раз вітаємо Михайлушка. Це було переконливо.